гість, у нас є гість. Михайло Головко, народний депутат України. Пане Михайло, я дивлюся, що ця студія, вас вже треба прописати тут. Ви з'являєтеся тут частіше, ніж Савік Шустер. Ілленка можна прописати, це доброго точно. Доброго ранку. Так. Ви в гарному настрої, так. В хорошому настрої. Нікому не мстилися останнім? Свобода ж – це така партія, яка нікому нічого не забуває і не пробачає. Ну, кажуть, у нас добра пам'ять, і треба пам'ятати, добре і хороше. І я думаю, що якщо хтось її образив, то кожна людина повинна адекватно на це реагувати. Але я не маю зараз питань, щоб сказати, що комусь мститися треба, ну, чи особисто мені, як людині. Тобто, ви за помсту в політиці? В політиці, думаю, тобто своїм опонентам політичним мається? Думаю, що треба віддячити, особливо тим, хто нашкодив. І... Методи. Які найкращі методи? Ну, крім того, що улюблена була справа бійка, зараз воно теж перекочувало. Як ви зараз якісь інтелігентні дуже стали свободівці. На вас приємно, реально. То хтось радикали якісь, а ви нічого не даєте. А можна ж відповідь почути? Як мститися краще? На рахунок бійок, ну, по-перше, в попередньому парламенті бійки були зрозумілі. Парламент складався з двох частин. Була партія регіонів комуністів, так, і була опозиція. І зрозуміло, що це було протистояння двох систем. І ми відігравали ключову роль, тому що на нас всі, хто, наші партнери дивилися, і тим паче партія регіонів відчула вперше такий потужний спротив, і тому вони б дали задні. Ми добилися і особистого голосування, там, ясно, були порушення, але, в принципі, вже масового кнопкодавства не було. Ми добилися, що вони ходили, почали ходити на сесії, і тобто це був такий злам-перелом. Навіть саме ставлення, що раніше з опозиції зневажали, там, знаєте, їх цільцями голови товкли і копали на кожному кроці, а тут почалося інше ставлення. І оце це було досягнення. Зараз бійка в парламенті, вона якісь абсурдні. Це між особисті якісь стосунки, образи там між депутатами, ні між фракціями, а між конкретно там двома депутатами. І так, знаєте, на це дивитися з боку трошки неприємно. Добре, ще який варіант пусти? Ну, це бійка. Якось можна інтелігентно посадити в калюжу. Ну, звісно же. Яким чином? Компромат же використовували. Ну, як? Це самий яскравий спосіб помсти політика. Тобто на іншого політика знайти причетність його до якогось компромату, до яких махінацій він десь може, чорних плям його біографії. І вони це люблять викидати. І це, я думаю, самий такий тонкий спосіб помсти. Політично. Ну, а якщо у вас ж там плям теж можна познаходити. Де? Не у вас, у ваших колег по свободі. Там же ж, знаєте як, у кожного з нас плям вистачає. Тільки затирачку чи стікер потрібно затирати. Ні, ну дивіться, якщо, ви знаєте, що свободна... Ви ж свого часу від Махницького сказали, це не наш. Ви ж сказали, Махницький до нас взагалі відріклися від прокурора виконуючого обов'язку. Ну, що він ще не відновлював членство партії, тому він не є в свободі. Так що так він був. Ну, а зараз до нас нічого з ним вже проходив, капелюх залишив. Спільно нічого між нами вже немає і нічого не пов'язує. А щодо інших політичних, ну, я думаю, що в нас так дуже багато сильно критикували наші політичні опоненти, і всі прикладали зусиль для того, щоб партія «Свобода» не потрапила в парламент, щоб нашої фракції не було. Було зацікавлені як і всередині політичні наші опоненти, так і ззовні, за межами України. І ми бачили, що тому навіть фальсифікації частково були. Ми розуміємо, що 5-відсотковий бар'єр ми подолали, просто ми не втримали цей результат, бо... Як мстіть будете за це? От, що ви не потрапили? А на другий прихід наш буде влада. А друге пришестя все ж таки буде, раніше за Ісуса. Але ж об'єктивно, дивіться, вам же ж не тільки мститися потрібно політикам, а ще, можливо, і виборцям, які не обрали. От згадати Ірину Фаріон, її не обрали, її Львівська область, округ, не... а вона, ну, в свою чергу, отже, відписалася, хто вони? Раби. Дивіться. Насправді, виборцям не можна ніякому разі мститися, це і неправильно. Так. І, по-друге, виборці, вони ж голосують по своєму душевному стану. Тобто, ми цей рік пережили глобальні потрясіння для нашої держави. Майдан, АТО, війна. І це не дивно, тому що і психологічні настрої навіть людей змінилися. Небагато хто не розібрався. Ну, от згадайте, попередні 12-му році вибори, Свобода була одна, єдина патріотична сила, якби націоналістична, так, яка всі ці гарні,
гасла. А зараз всі патріоти? А зараз всі. Народний фронт, БПП, Блок Петра Порошенка, Гриценко, Ляшко. Всі наші гасла використовували. Взагалі Майдан був побудований практично програмою захисту українців. Ні, ну це смішно. Та хай суд посміється, вони зараз тільки плачуть. Я хочу сказати, ми навпаки раді. Ми раді те, що ідеї, які ми піднімали, вони реалізуються в суспільстві. Ми слава Україні говорили, з нас сміялися. Пам'ятаєте, ці 95-й квартал, казали, героям сала там і так далі. А зараз всі вже все нормально. Коротше, все говорить... народила свобода в цій країні. Все ж опозиційне, серйозне мається на увазі. Не опоблок, а опозиційне, справді опозиційне. Це народила свобода. Ви зараз в опозиції до нинішньої влади. Так. Так а чому не мститеся їй? Ні, ну як, ми ще регулярно висвітлюємо всі їхні це промахи. От почекайте, ви тим мстилися, а цим ви висвітлюєте. Тут вони і так все бачать. Давай. На рахунок, ми політики, якщо взагалі помста, вона забирає в тебе колосально часу і енергії, і сил. Якщо ти будеш присвятиш своє життя помсті, ти нічого не доб'єшся, ти тільки втратиш. Не треба на це звертати уваги, треба робити свою справу. От ми, націоналісти, ми знаємо, у нас є завдання. Це є довести в країні, побудувати, щоб була як соціальна, так і національна справедливість, щоб українці врешті-решт відчули себе господарем. І ті ідеї наші, ми їх впроваджуємо через донесення до суспільства наших ідей, через законопроекти, через діяльність парламенті. І коли ми це питання піднімаємо на суспільний рівень, вони реалізовуються. Можна поставити вам питання? Можна. Чи не здається вам, що от в ідеях ви сильні? В ідеях, так, в збуренні населення, в хорошому сенсі, навіть так. А в реалізації мається на увазі, от Івано-Франківська ваша історія свого часу, так? Ну, знову, саме коли Свобода там отримала багато місць, це перші ваші успіхи мається на увазі. Ну, дивіться, наприклад, дивіться, але ж люди потім виявляється, що населення не задоволене Свободою, саме практичною гілкою виконання ваших обіцянок мається на увазі. Ну що, поговорили гарно, патріотично, все нормально, але ж побутові речі потрібно виконувати. От у мене питання просто. Пан Ілієнко, він гарно говорить, гарно ходить, але ж у цієї людини абсолютно інша історія. Як ви думаєте, він в побуті нормальний? І якщо людина в побуті не може себе забезпечити, там, зварити собі супу, закрутити кран, воно може бути нормальним мером? По-перше, ну, дайте, звісно, будь ласка, відповідь конкретно. Я хочу сказати, чому які ці зауваження, що ви сказали, є, стосуються Свободи? Адже там, у Західній Україні, до речі, Франківська область, в обласній раді Свободі всього-навсього 18 депутатів. Це зараз? Зараз, так. І там в Львівській обласній раді, в Тернопільській, де найбільші наші фракції. Але ці обласні ради, наприклад, вони не мають тих повноважень, для яких говорити, що вони можуть на місцевому рівні колосально змінити ситуацію та, і те, що людей турбує. Це їхні побут, це їхні заробітні плати, комунальні послуги. Від цього не впливає, практично на це, на такі речі не впливає обласна рада чи там місцеві органи влади. Звісно, що це все побудовано на найвищому рівні. А в нас, перепрошую, ми були при владі півроку, тобто в даному випадку в коаліції і в уряді, так, і мали два міністерства, там, сільського господарства і екології. Говорити про те, щоб нам за цей короткий період часу йти з двома міністерствами мали змінити кардинально на 180 градусів життя в Україні, це нереально. Тому критика десь людей і очікування зрозумілі, що люди завищені оцінки ставлять, завищені, наприклад, потреби, ті, які не під силу, наприклад, десь в якийсь короткий період часу і там в тому форматі нашої політичної сили, в якому ми маємо повноваження ті влади. От. А щодо мера, я думаю, що кожен мер – це в першу чергу міський голова, це є менеджер. І ви повинні це розуміти. Ну, тобто в побуті неважливо, він вміє, не вміє. Він його основне завдання – організувати роботу. Він не повинен знати, де знаходиться труба, яким ключом її треба відкручувати, розумієте? Але він має найняти як менеджер правильних спеціалістів. Сантехніка викликати вміє. Які будуть відповідати. Головне, щоб він до нього приходив, а не до дружини. От дайте відповідь Кисельову. Навіщо Свобода розмістила на 1000-гривневій купюрі Гітлера? Навіщо? Дайте відповідь. Я думаю, що Свобода зайшла в Нацбанк і намалювала там... Це диверсія була. Так, така версія. І намалювала там, так як за його версією, Адольфа Гітлера і надрукувала. Тобто, я перепрошую, ну знаєте, жарти, але вони мають якусь межу мати. Ну, це безглуздя, тому дивуватися вже немає сенсу. Вони говорять, хай собі що говорять, а нам своє робить. Зрозуміло. Народний депутат України, ВУ «Свобода». Михайло Головко, такий толерантний, такий хороший, але ж від Яценюка вимагає більших результатів, ніж від себе і від своєї політичної партії. Прописку ми вам зробимо, бо ви часто. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякую вам за ефір. Дякую. Новини. Так, я буду.